Добрий вечір. 17 годин – час виходу в ефір програми «Телевізійні новини Миколаївщини». Про головні події у Миколаєві та області пропонуємо вам дізнатися з інформаційного огляду, підготовленого нашими кореспондентами. У студії працює Тетяна Філіпова. Напередодні 32-ї річниці аварії на ЧАЕС у Миколаївській міській раді зібрали учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та представників громадських організацій. Їх нагородили грамотами та пообіцяли допомагати у вирішенні нагальних питань. Заступник міського голови Володимир Криленко висловив слова вдячності всім ліквідаторам аварії та вручив відзнаки тим, хто проявив мужність та відвагу під час подолання наслідків аварії. Обговорили й низку питань соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Кожен бажаючий мав можливість поставити питання керівництву міста. Зокрема, Рубен Симонян, голова обласної організації «Союз Чорнобиль України», окрім того, що розповів про діяльність організації, яку очолює, розповів про проблеми, які хвилюють сьогодні чорнобильців. Чиновник пообіцяв реагувати на всі зауваження та прохання. Я думаю, що сьогодні також керівники підрозділів основних, які мають і можуть відповісти на питання, ваші питання, сьогодні присутні. Тому все, що буде цікаво, що ми будемо в змозі, ми будемо допомагати відповідати на ті питання, які можуть у вас бути. У Миколаєві в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій відбувся брифінг. Тема – критична ситуація із пожежами на відкритих територіях. Чим загрожує довкіллю Миколаївщини необережне поводження з вогнем у лісах та до чого призводить випалювання очерету, дізнавався Олександр Гордієнко. До таких наслідків призводить необережне поводження з вогнем під час відпочинку на природі. В порівнянні із минулим роком на Миколаївщині кількість пожеж у лісових та інших насадженнях зросла в 1,5 рази. З початку 2018 року у нас на території області на відкритих територіях зафіксовано вже більше 200 пожеж. Загальна площа цих пожеж складає більше 58 гектар. 170 загорянь виникли у квітні. У ДСНС повідомляють, 90% пожеж спричинені людьми. 7 разів горіли лісові масиви. В першу чергу ми завдаємо надзвичайно великої шкоди довкіллю, природним масивам, лісовим насадженням. Це веде до знищення рослинного покриву, до збіднення фауни, до провокування водної і вітрової ерозії. І, звичайно, до запустелювання нашого регіону. Необережно кинутий недопалок може стати причиною вигоряння гектарів лісових насаджень або кілометрів очерету. Останні, і без того, деякі громадяни підпалюють умисно. Напередодні травневих свят співробітники ДСНС закликають поціновувачів активного відпочинку дотримуватись декількох правил. Перше правило – не паліть суху траву, не викидайте погашені запалки, не залишайте це, не паліть сміття, не залишайте без нагляду багаття, не паліть рослинність і очерети на болотах та водойомищах. У Миколаєві найбільш несприятлива ситуація із пожежами на відкритих територіях склалась у Вітовському, Центральному та Корабельному районах. Частіше за все горить очерет та сухостій. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Книгу для дітей про дружбу та ставлення до тих, хто відрізняється своїм фізичним станом від інших людей, написала миколаївська письменниця Тетяна Купрієвич. Творча зустріч із школярами Миколаївського муніципального колегіуму, на якій було презентовано видання, відбулася у Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Захід відбувся у рамках 16-ї виставки місцевих видавництв «Миколаївська книга». За фахом Тетяна Купрієвич – інженер-конструктор, але писати полюбляла ще з дитинства. Сьогодні вона – автор ліричних збірок для дорослих та кількох книг для дітей. Її нова збірка носить назву «Друг» і написана для дошкільнят та учнів початкової школи. Ці розкази… Ці оповідання показують дітям те, що наш світ різний, і всі ми у ньому різні. І вміння товаришувати не залежить від фізичних можливостей. Кожен з нас вміє радіти різним речам, як маленьким, так і великим. Вміє любити, вміє дружити. Основна тема книги – інклюзія та дружба. Діти з інвалідністю є героями двох оповідань книги. Свою нову роботу Тетяна Купрієвич називає соціальним проєктом, тому що у її написанні, окрім автора, участь брала і психолог, учитель української мови і літератури Миколаївської гімназії №3 Оксана Склярук, а також школярі, які створили усі ілюстрації.
Діти відгукнулися до цієї співпраці саме тому, що розкривається доля друга, який має особливості в здоров'ї, який потребує більше уваги, толерантного ставлення. І саме не тільки з боку дорослих, з боку своїх батьків, а також і з боку своїх однокласників, ровесників, старшокласників. До книги увійшли малюнки учнів двох миколаївських шкіл номер 3 та 48, а також вихованців школи номер 7 з міста Тернополя. Варвара Антонова – одна з юних художниць. Дуже важливо, щоб діти не відчували себе якимось іншими. Для мене було важливо, щоб вони відчували себе також щасливими, як і інші діти. Проект став ще й благодійним. Перше видавництво саме було спонсором цього видавництва, сама була авторка, яка заощаджувала кошти для того, щоб як подарунок збірка потрапила в руки в мої, як координатора цього і організатора проєкту, і в долоньки дітей, які безпосередньо брали участь над цим проєктом. Як обіцяє автор, збірка потрапить у бібліотеки Миколаєва, а можливо і інших міст. А згодом її планують перевидати більшим накладом. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. На базі Палацу спорту у мікрорайоні Соляні відбулися перші за 30 років змагання з вільної боротьби серед молоді Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Понад 30 студентів факультету фізичної підготовки і спорту вийшли на спортивний килим, щоб поборотися за першість та третій розряд з вільної боротьби. Змагання не відкривається без тренувань. Перед початком студенти розминають м'язи, аби бути у формі. Спортивний клуб з вільної боротьби в університеті діє вже 3 роки. Там займаються перші-четверті курси. Викладач спортивного виховання Микола Семерчан впевнений, така практика допоможе студентам в майбутньому краще опанувати свою професію. Міністерство освіти планує цей вид єдиноборств включити до шкільної програми. Тому вчителям, яких ми готуємо, буде доречно отримати здібності і навики цього виду спорту і приміняти їх в шкільній програмі. Учасники змагань борються у 4 вагових категоріях. Двобій триває 3 хвилини. Максимальна оцінка – 5 балів. По-перше, немає больових прийомів, удушення теж немає. Є китки, які оцінюються певною кількістю балів, якщо це небезпечне розташування спиною до килима, якщо його притиснули до килима. Це чиста перемога. 4 бали – це кидок зі стійки, 2 бали – переведення в партер, тобто вниз. І будь-який переворот в 2 бали оцінюється. Викликають учасників на килим за ваговою категорією – від меншої до більшої. Дівчата змагатимуться останніми. Чекає своєї черги 19-річна Катерина. Ця тендітна дівчина займається вільною боротьбою 2 роки. Це не складно. Головне – знати техніку. Ну, з хлопцями, звичайно, важче займатися, але ми, коли тренуємося, вони допомагають, вони більше пояснюють. З дівчатами складніше в тому, що ми емоційні і ми один одного не розуміємо, як краще допомогти один одному, щоб виконати той чи інший прийом. А от третєкурсник Вадим Гніліченко впевнений, що боротьба – це суто чоловічий вид спорту. У цьому виді спорту і проявляється воля, жага до перемоги. І робить з чоловіка справжнього. Вадим займається боротьбою з 6 років, має звання кандидата в майстри спорту. Виступає у ваговій категорії 76-90 кілограмів. Хороший суперник, показав добру фізичну підготовку. Найкращі бійці отримали посвідчення про 3-й розряд. Далі спортсменів готуватимуть до всеукраїнських змагань. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому огляд новин завершено. Одразу після закінчення наступного випуску, який розпочнеться о 19-й годині, в ефір вийде програма «Тема дня». Напередодні роковин Чорнобильської трагедії обговорення буде присвячено миколаївським ліквідаторам цієї катастрофи. Як живуть, які пільги та допомоги від держави отримують наразі ці люди? Ведуча «Теми дня» Анета Рашевська запросила в студію голову Миколаївського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Рубена Симонюка.
Лимоняна. Початок о 19:20. Телефон прямого ефіру 0512 47 74 72. Запрошуємо вас взяти участь у розмові. А я прощаюся з вами до 19:00. Побачимось.